Наразі у нас виникли технічні проблеми. У нас десь тижні два назад був чистячок електроенергії. У нас було вимикання міста на одну секунду. І так вийшло, що у нас чотири точки нашої системи повіщення згоріли. Наразі одна точка з них виправлена, залишилось три. Ведуться ремонтні роботи, замовлені деталі, але деталі такі специфічні, не де прям велику кількість їх замовити неможливо. Є окремі магазини, де це можна замовити, але у них є там свої умови. Хтось відправляє лише за умовою там якоїсь певної суми, менше не можна. Хтось відправляє там протягом двох тижнів. Ну, є нюанси, це така ситуація сьогодні. Тому ми вже десь два тижні без цих точок, ми замовили деталі, чекаємо, як тільки прийдуть, ми змонтуємо і все буде працювати. Я думаю, що ті точки, які у нас в нормальному зараз стані, їх вистачає, да, десь може не все чути, не так громко, як би хотілося, бо десь, коли був на минулому тижні сильний вітер, то да, дійсно десь геть не було чути. Але у нас є і телебачення, і це вже я вже повторюю скільки раз. Ми і в групи кидаємо, штаб громади, і по СМД. Повіщення йде, як тільки можемо, щоб людей сповістити. Просто хочеться, щоб люди теж розуміли, що люди ж теж буває хворіють, і вони лікуються, там якісь таблетки приймають, і за один день вони не виліковуються. Там 5-10 днів треба приймати якийсь препарат, щоб вилікуватись. Так і тут це технічні несправності, тим паче, що система повіщення це не просто якийсь там комп'ютер, який включив, і він працює. Це така специфічна апаратура. Тому людей просимо набратися терпіння, зрозуміти ситуацію, поставитися до цього з розумінням і просто почекати, потерпіти, і все буде добре. Зараз вже є нова система, яку незабаром мають так встановити. Чим вона буде відрізнятися від цієї? По-перше, вона буде технологічно відрізнятися, вона буде запускатися не так, як ця, в окремому місці, окремими людьми. Не можемо розголошувати. По-друге, це система, яка буде без оповіщення, без, я маю на увазі, без супроводу звукового, голосового, а просто буде сирена звучати і все, більш нічого. Така система стоїть у всіх великих містах України, тому я якраз це ще теж хотів би зазначити, що така система, як у нас, наприклад, в місті, напевно, одна в Україні, де диктор щось говорить по грамофону, каже, то тривога, то відбій, що робити людям, як себе поводити і таке інше. Тому треба це теж розуміти. Зараз ці два гучкомовці, які нам доставили, вони дуже-дуже громкі, вони дуже такі специфічні, будемо бачити, як вони будуть працювати, але, скажімо так, одна точка, яка буде встановлена у нас на мерії, вона має охоплювати все місто і її мають чути. Тобто її звук достатньо такий громкий, щоб всі все почули. Будемо встановлювати, тестувати, будемо бачити, як воно буде працювати. Тому поставимо одну в місті, одну в Сичавці, вона має покрити оцей весь радіус, там 3-5 кілометрів, і все мають люди чути. Коли планується встановлення? Зараз перейде сесія 4 числа, виділяться кошти на це, на встановлення, бо систему нам саму гучкомовці дали, а щоб її під'єднати, вона працює там теж не просто так, їй треба кабеля спеціальні потужності, спеціальні там вимикач, є там нюанси свої, тому зараз виділимо на встановлення кошти цієї системи, і, я знаю, там 4-го сесія, десь через 10, може, там 2 тижні, вона запрацює.